Як ті люди, що вони нічого от не роблять? От вийшла на двір, попорила, прийшла до хати, бух і лягла. Ну скільки можна лежати? Ну полежала час, ну два, якось свята, то не знаєш себе де подіти. Це говорить господиня, а її давня подружка і сусідка за три хати зізнається свою пристрасті до вишивання. Не можна покинути, ну ще чутку. Не можна покинути. Щось, ну, до мене цього, ну, це дуже азарт такий, до двох часов позавчора, післявчора шили. Подвійні тезки Ольги Васильівни товаришують, скільки себе пам'ятають. Обидві народилися в Москалівці, тут і живуть усе життя. І все своє життя вишивають. Щоправда, в молодості жінки не мали для цього достатньо часу. Зате тепер, особливо ж узимку, хоч до ранку. Буває до пізної ночі. От, ну, телевізор вже надоїдає. Вишиває. Руку майстра дочка Ольги Шеласт може впізнати здалеку. Її мати полюбляє квіти та шиє завжди хрестиком, а тітка Ольга віддає перевагу геометричним візерункам або шиє гладдю. Усі роботи бездоганні, каже пані Лариса, однак мамині завжди найкращі. Де б я не бачила вишивки, я завжди порівнюю з роботами своєї мами. І роблю висновок, що в моєї мами найкращі кольори, і квіти оживають на рушниках. Ну, це словами не передати. Це стан душі, це спогад дитинства. Саме зараз жінки вишивають для своїх дітей. Ольга Шелест шиє серветку з помаранчами для дочки, яка в Італії. Ольга Герщук вишиває складну доріжку, також дочці, накривати шафу для взуття. Жінки оздоблюють помешкання, бо їхнє повоєнне дитинство було бідним, а оселі – убогими. Занавісочки були такі маленькі, з бумаги вибивали, такі були з бляхи, дядько Павло поробив, та й вибивали таке. А потім вже баба купила з марлі. Пошили таке. От. А вже пройшло врення, то вже тюль там якась така була. Ну, така, такої ж не було колись тюлі, як це. Це було тільки тюль, такого зверху така от полосочка висіла, а тут знизу такі фіраночки. А зразу ще й фіраночків не було, бо перкалів ж не було. Жили тоді бідно, але дружно, згадують жінки. У комору, яка слугувала родині з п'яти людей житлом, ввечері сходилося все сільське жіноцтво – побачитися і поділитися новинами. Тоді всі були одна. Яке було, то було гарне. Да. Таке відчуття єдиної навіть не громади, а родини селяни не втрачають. Дарма, що з 23 хат на їхній вулиці залишилося всього 7, а в країні та в світі немає спокою. Ці люди зазнали багато біди і впевнені – усе можна подолати. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.